такі були великі, ви нас лікуєте, так? Кроме того, що ваші задійні лікарні фітові препарати, кроме того, ви лікуєте словом. Ми всі знаємо, що у нас в організмі такий резерв є життєустойчивості і такий резерв зцілення, але ви своїм словом, своїм відношенням до нас хворих, ви вселяєте нам надію. І я...